День був ясний і морозяний, та надвечір захмарило, і ніч видалася темна й тепла. Бралося на сніг, термометр показував п'ятнадцять під нулем, і як на клондайську зиму це було зовсім тепло. За кілька хвилин до півночі смок лишив куцого собаками ярдів за п'ятсот униз по моно, а сам прилучився до учасників змагань на третій ділянці. На старті їх було сорок п'ятеро охочих запопасти тисячу тисяч доларів, які покинув Сайрес Джонсон у мерзлій землі. Кожен зодягнений у парку з супкого тику мав при собі шість кілків та важенький дерев'яний молот. Лейтенант Полок у добротному ведмежому хутрі глянув при світлі багаття на свого годинника. Ще хвилина і північ. Увага! вигукнув він, піднісши праву руку з револьвером і дивлячись на годинника у лівій. Сорок п'ять каптурів було відкинено, сорок п'ять пар рукавиць знято, сорок п'ять пар мокасинів твердо ступило на втертий сніг. Сорок п'ять кілків було встромлено в сніг, сорок п'ять молотів знялося в повітря. Ляснув постріл і молоти впали. Сайрес Джонсон утратив свої права на мільйон. Щоб уникнути колотнечі, лейтенант Полок звелів спершу ставити нижній осередній кілок. Тоді південно-східний, а потім решту наріжних, десь поміж ними запаколивши й верхній осередній. Смок забив свого пакола і помчав далі з першим десятком. На ріжках ділянки палахкотіли багаття. Біля яких стояли полісмени, перевіряли учасників змагань за списком. Кожен мав назвати своє ім'я та показатися обличчям, аби часом хто небудь не передовірив підставній особі свого пакола, сам уже помчавши до Доусана. На першому ріжку смок і фон Шредер забили свої паколи водночас, доки вони вовтузилися на цілий гурт змаганців, що одчайдушно штовхалися і лаялися. Протиснувшись крізь натовп та назвавши полісменові своє ім'я, смок зауважив, як збитий з ніг барон милькнув сторчма в замета. Одначе смокові було не до нього. Ще ж інший попереду. При світлі багаття він узрів перед себе широченну спину здоровання Олафа. В південно західному кутку вони запаколили поруч. Нелегкі були ці попередні гони з перепонами. Межі ділянки тяглися десь так на милю, і ґрунт був нерівний, з купинами, притрушеними снігом, люди спотикалися й падали. Смок теж кілька разів розпластовувався на всіх чотирьох, а то ще здоровань олов так гепнувся в нього перед носом, що збив смока з ніг. Верхній осередній пакіл мав стояти на схилі другого берега. Люди збігали вниз, гнали через замерзле річище і видиралися на протилежний берег. На тому схилі чиясь рука вхопила смока за ногу й потягла донизу. В мерехтливому світлі віддаленого багаття він не міг розгледіти, хто це так пожартував з нього. Але, пожартувавши так само із Аризонцем білом, нападник дістав такого стусана в обличчя, що полетів перевертом на землю. Коли смок удруге спробував видертись на берег, його теж так гепнуло кулаком, аж іскри йому з очей посипалися. Звівшись на ноги, він розглядів, чи їх це рук діло, і вже був і собі замахнувся, та згадав застереження Куцего і стримався. Але тут. Чиєсь тіло бухнуло йому під ноги, і він знову з'їхав униз. Та все це було ніщо проти того, що коїлося згодом. Люди зривалися з окосу і летіли на купу, а коли спиналися на ноги і дерлися назад, на перший берег, заздрісні суперники стягували їх знову. Стусани й лайка туманом стояли в повітрі, і в отаку сум'ятню. Смок чомусь пригадав лице Джой гастел, подумавши при цьому, хоч би не дійшло до бійки молотами. Його турляли в сніг, і не раз він губив та віднаходив свої пакілля, аж нарешті він вибрався з тлумища й подерся на берег трохи збоку. Інші вже раніше туди кинулися, і смок на часину втішився тим, що мав хоч якийсь захисток за чужими спинами. На півдорозі до четвертого ріжка смок знову спіткнувся і загубив пакіл. Хвилин п'ять він розшукував його в темряві, поки знайшов, а попри нього все мчали захекані бігуни. Але збігаючи, від останнього ріжка до річища, смок уже й сам почав випереджати декого, кому за милю відстані забракло снаги. На ручаї усі неначе подуріли. Десять санок, зіткнувшись, перекидалися, мало не сотня собак, завелися гристися, У тому шарварку метушилися й люди, розтягуючи собаки, луплячи їх кийками. Мельки, зиркнувши, на це відовисько смок подумав собі, що такого дива не побачиш і на гравюрах дорге. Скочивши зі схилу трохи осторонь, смок вибрався на втерту стежку і надав ходи. Скрізь, на втоптаному снігу обабіч вузької стежки, стояли, чекаючи, люди з санками. Нараз позаду почувся скрип санок та сквоління собак, і смок ледь устиг відскочити в глибокий сніг. На санках стояв навколішки чолов'яга і щось кричав, як навіжений. За мить санки спинилися і почувся гамір бійки. Це збужені собаки на одній стоянці відбилися від рук погонича і напали на запряг, що пробігав повз них. Смок обійшов це бойовище і побачив зелений ліхтарик фан Шредера, а поруч і червоний вогник свого власного запрягу. Двоє чоловік, озброєні короткими кийками, не попускали шредеровим псам вирватись на стежку. Гей, смоку, сюди, смоку. розчув смок, стривожений голос куцого. Іду, йду, йду. озвався він. При світлі червоного вогника смок зауважив, як перетовчено сніг побіля їхнього запрягу, а важкий віддих товариша і зовсім пересвідчив його, що тут була баталія. Смок прожогом скочив на санки, і за якусь мить куций уже цьохнув батогом і загукав: «Гайда, чертята, Гайда! Собаки рванулися в посторонках, і санки вискочили на биту стежку. Це були здоровезні генсонові гудзонці, і смок вибрав їх для першого перегону десять миль по моно, важкий поворот біля гирла ручаю і перші десять миль юконом. Їх багато попереду? спитав смок. Мовчи, бережи віддих, відказав куций. Гей, звірята! Вперед, вперед! Куций, тримаючись за коротку мотузку, біг за санками. А смок лежав на них, випростаний на весь зріст, і не бачив ані куцого, ані самих санок. Вогники залишилися вже позаду, і вони вдвох мчали крізь нічний морок так швидко, як тільки могли собаки бігти. Стіна мороку здавалася майже відчутною на дотик. Нараз смок зауважив, що їхні санки збочили, мов би, щось обминаючи. І спереду долинули собачий гавкіт та людська лайка. Ця подія потім стала відома як сутичка Барнса з Локема. Зіткнулися два запряги Барнсів та слокемів, і в них з розгону втисалося семеро здоровенних смокових собак. Ці напівсвійські вовки збудженням тієї ночі на Моно були доведені мало не до сказу. Клонкдайських собак правують без віжок і спиняють лише окриком, тож укоськати їх тепер у цьому побою по вузькій стежині не було жодної змоги. А ззаду льотом налітали санки за санками, посилюючи рейвах. Погонячи, тільки-тільки виплутувалися. Із своїми запрягами, а на них уже наскакували нові ватаги добре вгодованих, відпочилих собак, що рвалися до бою. що вихопитись наперед, аж заревів куций над вухом товариша, тільки бережи суглоби. Ти проривайся, а я погомоню тут кулаками. Що ділося впродовж півгодини по тому, смок так ніколи достоту й не міг пригадати. З тієї колотнечі він вибрався захеканий і знесилений. Щелепа його нила від удару кулаком, на плечі набряк синець від кийка, нога кривавіла від собачих ікл. рукави парки висіли стріп'ям. Наче в вісні сумок допомагав куцому перепрягати собак, коли бойовище лишилося позаду. Одного пса напівмертвого довелося відпрягти. І в темряві, аби як полагодити ремінці посторонок. А тепер лягайте відпочинь, скомандував куций. І собаки знов помчали в темряві ручаєм униз і через довгий заворот вийшли на Юкон. Там, де Мунов впадав у велику річку, хтось розпалив багаття, і там куций попрощався з товаришем при світлі вогнища. Коли санки мчали його вдалину, смокові в оку впала ще одна незабутня картина півночі. То був куций, що, заточуючись і провалюючись у сніг, усе підбадьорював товариша, а в самого Око було підбите, аж чорне, потовчені пальці в синцях, з руки понад ліктем, пошарпаної собачими іклами, стікала кров. Попереду? спитав смок, полишаючи здорожених гудзонців, щоб одразу ж перескочити на нові санки першу свою підставу. Одинадцять. гукнув услід йому чоловік при запрягу. До наступної підстави в гирлі білої було п'ятнадцять миль. Цей запряг, дарма що з дев'ятьох собак, був найслабший у смока. Двадцять п'ять миль між білою річкою та шістдесятою милею захарастили тороси, і через те смок на третій перегін виділив два найдужчі запряги. Смок лежав на санках до лілиць, міцно тримаючись обома руками. Тільки на собаки стишували хід, він зводився на коліна і підганяв їх криком та замашними ударами пуги. Хоч який невдатний був цей запряг, смок на ньому випередив двох суперників. При гирлі білої під час кригоставу утворилися великі зашерети, і поза ними, в півмилі завдовжки, було чисте водяне плесо, що пізніше покрилося гладенькою кригою. Тепер тут можна було міняти собак на ходу, і свіжі запряги стояли цілою шерегою на рівній ділянці. Вихопившись на крижану гладінь, смок помчав, що духу, й голосно загукав Білі, біллі. Той озвався, і, поміж численних світлячків від багать, смок побачив, як звідкілясь і збоку вилетіли санки і понеслись навдогінці. Собаки були свіжі і скоро вже бігли в порівень із смоковими. Смок перехопився з санок у санки, а біллі вискочив на сніг. Де Олаф? устиг ще спитати смок. Найперший. відповів білі, і смок знову же гнав крізь суцільний мур темряви. На цьому перегоні, де стежка вела через безладдя гостроверхих крижин, смок. Сплигнувши санок уперед, щоб зручніше орудувати корінним собакою, випередив ще трьох суперників. Він не раз чув, як з подорожніми траплялися пригоди, коли погоничі мусили одрізати постронки із загиблих собак і лагодити упряж. Наступний перегін до шістнадцятої милі короткий, теж був із зашеретами. Однак смок і тут лишив позаду два запряги. І, неначе для того, щоб він також зазнав зрадливої долі відсталих суперників, один його собака звихнув собі лопатку і заплутався в ремінцях, інші собаки з запрягу розлючено вп'ялися в нього іклами, аж смок мусив удатися до важкого пужална. Саме тоді, коли він випрягав покалічну тварину, ззаду почулися собаче скімлення та знайомий людський голос. То був фон Шредер. Смок застережливо гукнув, щоб запобігти зіткненню. І барон звернув запряг у бік, налягаючи на жердину, і промчав футів за дванадцять від нього. Але морок стояв такий густий, що Смок лише почув барона, нічого так і не побачивши. Тільки но проминувши факторію на шістнадцятий милі, смок. На рівній кризі випередив ще двоє санок. Тут усі щойно замінили запряги, і перші хвилини п'ять їхали поруч. Кожен звівся навколішки, вимахував батогом і грізно погейкував на осатанілих собак. Але смок добре вивчив цей відтинок дороги і знав, що ген за тією високою сосною, освітленою багаттям, стежка круто повертає в темінь, і там знову буде. Вузина, де вмістяться лише одні санки, тож смок нахилився наперед, вхопився за мотузку і підтягнув санки до корінного собаки. Потім зловив його за задні лапи і перекинув на спину. Коріний люто намагався вчепитись у смока іклами, та решта собак поволікла його за собою. Тіло корінного, одначе виявилося достатнім гальмом, щоб двоє інших санок, що йшли на рівні смокових, вирвалися вперед, у темряву вузької стежки. Почувся тріск від зіткнення двох запрягів. Смок попустив корінного собаку, скочив до жердини. І звернув запряг праворуч в незаймений сніг, де собаки загрузли по вуха. Це була виснажлива праця, зате смок випередив двоє тих санок і попереду них знову вибився на втерту дорогу. Для перегону в 15 миль після 60-ї милі смок вибрав один з найслабших своїх запрягів. Найдужчих собак він приберіг для своїх останніх перегонів до Доусона і до реєстраційної контори. З передостанньою підставою чекав на смока сам ситка Чарлі з вісьма мельмутами, що мали перекинути його на двадцять миль далі, а для фінального перегону знов таки в п'ятнадцять миль. Він лишив свій власний запряг, що з ним смок проїздив цілу зиму і побував на озері Несподіванок. На перегоні після шістнадцятої милі смок не здолав випередити жодного з трьох передніших запрягів, одначе й ті, що зіткнулися біля форту, не наздогнали його. Собаки бігли охоче, хоч і не дуже ж парко, правити ними було легко, і смок лежав собі долі лиць. У санках. Глибока темрява чергувалася з яскравими спалахами багать, біля яких стояли завинені в хутра люди й запряги, чекаючи на перегінців. Милю по милі смок гнав уперед, і тільки скрип санок та собачий гавкіт звучали йому у вухах. Смок майже підсвідомо коригував тіло, щоб утриматися на санках. Коли вони кренилися або підстрибували на крижаних горбках, або з'їжджали вбік на поворотах. Час від часу, без усякого видимого зв'язку, в його пам'яті зринало троє облич. Джой гастел усміхнений, сміливий. куцого змарнілий, й знеможене мандрівкою на Моно, і Джона Беллю покарбоване. Незламний, й суворе, ніби викуте із криці, а то ще смокові згадувалася редакція хвилі, серія сан французьких новелок, так і незакінчених, уся порожнеча його колишнього життя, і йому хотілося тоді закричати на весь голос, заспівати щось отчайдушно дике й захватне. Уже сіріло, коли смок. Змінив своїх притомлених собак на восьмеро свіжих мелмютів. Легші за гудзонців ці пси бігли швидко і невтомно, наче справжні вовки. Ситка Чарлі устиг назвати смокові його суперників, що мчали попереду. З Доровань Олаф, за ним Аризонець Біл і ще фон Шредер. Усі троє були найкращі гісці на галясці, саме в цьому порядку і ставили на них доусонці, ще тоді, коли смок був у доусоні. Вони змагалися за мільйон, а доусонці билися навзаклад, принаймні на півмільйона, хто виграє в гонах. Звісно, що смока ніхто й гадки не мав ставити, незважаючи на його. Всім відомі подвиги смока й досі мали за Чечака Новачка. Коли розвидніло, смок розглядів попереду чийсь запряг і за півгодини майже підрівнявся до нього. Привітавшись із переднім місцем, Смок упізнав, що це Аризонець Біл. Очевидечки фон Шредер наздогнав його. Стежка, пробита в м'якому снігу, була за щоб випередити, тому смок з півгодини мусив їхати у хвості. Та ось за крижаним пагорком знову починався рівний шлях, де чекали свіжі підстави, і сніг був утоптаний обабіч стежки. Смок, звівшись навколішки, батогом і криком підігнав свої собаки і порівнявся з білом. Смок зауважив, що правиця варізонця повисла нерухомо, і поганяв він лівою рукою. Не дуже то було зручно. Біл не міг триматися за санки, раз у раз мусив попускати батога з лівої руки, щоб ухопитися за поперек санок і не впасти. Смок пригадав бучу на третій дільниці і усе зрозумів. Порада куцого була таки слушна. Що трапилося? запитав смок, випереджуючи Біла. Не знаю, мабуть, звихнув плече в колоднечі. Біл відставав дуже повільно, але на підході до останньої підстави був ззаду вже на добрих півмилі. Тепер смок побачив перед собою два запряги, що йшли мало не в порівень. Олафів та шредерів. Знову смок звівся навколішки і погнав своїх знеможених собак з такою швидкістю, на яку може спромогтися лише сутий погонич. Він підтягнувся в притул до шредерів запряг, і в такій послідовності троє санок вирвалися на рівну кригу перед зашеретами, де на перегінців чекали свіжі запряги. До Доусона було ще п'ятнадцять миль. Фон Шредер змінював собак що десять миль, і до чергової підстави йому лишалося миль п'ять, отож він гнав просто щодуху. одначе здоровань Олаф та смок, на ходу змінивши запряги, хутко наздогнали барона, що був вихопився наперед. Перший мчав Олаф, за ним вузенькою стежкою, смок. Добре, але не найкраще подумки переінакшив смок афоризм Спенсера. Фон Шредер, що був тепер позаду, уже не загрожував йому, та попереду ж мчав найкращий собачий погонич на цілу Аляску. Випередити його здавалося неможливим. Чимало разів смок пробував об'їхати суперника боком. Та Олаф усе загороджував йому дорогу і гнав далі. Проте смок уперто наступав Олафові на п'яти. Поки що ніхто не програв, ніхто не виграв, а за п'ятнадцять миль всяке може статись. І справді, за три милі від Доусона дещо сталося. На смоків подив. Здоровань Олаф раптом зірвався на рівні ноги і, сиплячи лайкою, Люто замолотив по собаках. До такого крайнього заходу можна вдатися за сто ярдів от фінішу, а не за цілих три милі. Зажене собак, подумав смок. Його власний запряг був бездоганний. Нічиї інші собаки, на юконі, не працювали так тяжко і не були так добре виїжджені. Бо ж і те сказати, що смок сам натужувався з ними, їв і спав поруч них. Знав кожного вдачу, вмів покластись на їхній розум і завоював їхню відданість. Олаф та смок проскочили невеличкий зашеред і знов опинилися на рівнині. До переднього запрягу було тільки футів п'ятдесят. Зненацька збоку вигулькнули якісь санки, і смок одразу збагнув хитрий замір суперника. Олаф Заганяв собак, щоб смок не зміг прорватись уперед, поки він мінятиме запряг. І про цю несподівану олофову підставу ніхто й гадки не мав навіть ті, що закладалися на нього. Смок одчайдушно налетів своєю ватагою і таки здолав ті півсотні футів, що відділяли його від суперника. Тепер смоків передовик. Ішов у порівень з Олафовим корінним, і по другий бік мчали нові санки Олафа. Той на такій швидкості не наважувався перестрибнути, адже тут досить крихту схибити і випасти, як смок вимкнеться наперед і виграє гони. Здоровань Олаф усе ще вів вперед, чудово керуючи запрягом, хоч смоків передовик не відставав від Олафового корінного. Отак в півмилі троє санок мчали біч обіч. Наприкінці рівного шляху, коли обоє його санок трохи не зімкнулися, Олаф нарешті перескочив і ту ж мить став навколішки, Цвьохнув батогом, крикнув на собак і помчав уперед. Далі стежка повущала, і Олаф перший запосів дорогу, випередивши смока на якийсь ярд. Хто не здався, той ще не програв, подумав собі смок, бо й справді, хоч як спритно поганяв Олаф, а від нього не міг відкараскатися. Жоден смоків запряг, що їх він гнав цієї ночі, не витримав би такого скаженого ходу й суперництва зі свіжими собаками. Жоден опріч його власного. Проте, коли вони оминали скелю біля Клондайк Сіті, смок відчув, що його собаки таки геть знемоглися. Потроху вони відставали. Здоровань же Олаф крок по кроку відривався від смока і зрештою, випередив його ярдів на двадцять. Серед посельців Клондайк Сіті, що висипали на річку, панувало велике пожвавлення. Тут Клондайк Упадав у юкон, а на півмилі нижче, на північному березі, був уже Доусон. Знялися несамовиті вітальні вигуки, і раптом смок угледів чийсь запряг, що збоку підлітав у порівень до нього. Він одразу впізнав, що то. Незрівнянні собаки Джой Гастел, і сама вона поганяла їх. Овал її обличчя, подібний до камеї, вирізнявся на тлі темних кіз та откиненого назад каптура чої парки. Скинувши рукавиці, вона однією рукою правила, а другою трималася за санки. Стрибайте! — гукнула вона смокові, зрівнявшись з ним. Смок стрибнув і опинився позад неї. Санки під його вагою круто гойднулися — та дівчина втрималася навколішки, все так само вимахуючи батогом. Гей, ви, гайда, вперед. покрикувала вона на своїх собак, що, підвиваючи надривно, силкувалися випередити Олафів запряг. І коли передовик Джой вийшов на рівень Олафових санок, а далі й Олафового запрягу. Великий натовп на Доусонському березі й зовсім ошалів. Натовп таки справді був великий, бо роботу припинили геть на всіх струмках, і люди поприходили побачити фінал змагання. Запекла боротьба під кінець 110-мильних перегонів це достатня підстава для будь якого шалу. Як тільки випередите, я вистрибну. Гукнула Джой через плече. Смоків протест був марний. І пильнуйте, крутий поворот на укосі. застерегла ще вона. Обидва запряги йшли на рівні, шість футів один обіч одного. Олаф немилосердно пиріщив собаки й кричав і якусь хвилину витримував рівновагу. Але поволі передовик Джой почав вириватися наперед. — На тебе батога. крикнула дівчина. Я зараз скочу. Смок уже простягнув був руку, як раптом почув Олафів застережливий окрик. Та було запізно. Олафів передовико, скаженілий, що його випереджують, загнався іклами у бік передовика Джой. Суперницькі запряги напалися один на одного, санки набігли на собак і перекинулися, Смок схопився на ноги і став підводити джой. Та вона відштовхнула його, крикнувши женіть уперед. Тим часом здоровань Олаф, усе ще сподіваючись на перемогу був уже футів п'ятдесят попереду. Смок наздогнав його аж під Доусонським берегом. Та, видираючись, прикрим схилом, Олаф знову вигадав з десяток футів. До реєстраційної контори, що на головній вулиці, було п'ять кварталів. Попід будинками людей роїлося, мов на параді. Цього разу смокові не так і легко було наздогнати свого здоровання суперника, а коли він таки наздогнав, то вже випередити ніяк не міг. Біч обіч гнали вони вузьким живим коридором, підбадьорювані вигуками до усунців. То один то другий ривком вихоплювалися вперед, на який дюйм, і зараз же втрачав його. Якщо перше вони загонили до смерті своїх собак, то тепер самі себе. Зате змагалися за мільйонний шмат і найбільшу пошану в юконському краї. Єдине враження, якого зазнав смок на останньому скаженому перегоні. Це подив, що в клондайку аж така сила людей. Ніколи раніше він їх стількох ураз не бачив. Смок знов почав відставати. Олов на цілий крок вирвався наперед. Смокові здавалося, що ось ось розірветься серце, а ніг він і зовсім не відчував, він лише знав, що якось змушує їх пересуватися. Що якимось неймовірним напруженням волі таки змусив себе підрівнятись до Олафа. Ось уже видно розчинені двері контори. Обидва востаннє і марно спробували випередити один одного, і так обидва пліч пліч, і втирились у двері, зіткнулися і простяглися долі. Їм Допомогли сісти, але встати на ноги було понад їхню силу. Знеможений здоровань Олаф умивався потом, відхекувався, махав рукою і усе поривався щось сказати. Нарешті жест його став недвозначно ясний, і смок з Олафом потисли один одному. Руки. Оце так гони, наче крізь сон почув смок інспекторів голос, що здався йому далекий і слабкий. Що ж? Ви обидва виграли. Ділянку мусите поділити між собою. Тепер ви компаньйони. Їхні дві руки. Піднеслися й опустились, мов би, схвалюючи це рішення. Здоровань Олаф завзято кивав головою, не втрачаючи надії, що спроможеться на слово. Нарешті він видушив із себе Клятий ви, Чечако. Але в голосі у нього звучало захоплення. Не знаю, як це, але, але вам. Пощастило. У конторі було вже людно, а на дворі вирувала ціла юрба. Переможці допомогли один одному звестися. Смок заточився, мов на підпитку. Здоровань Олаф непевно ступив до нього. Мені прикро, що мої собаки накинулися на ваших. Тут ніхто не винен, відказав смок, важко дихаючи. Я чув, як ви уговкували їх. А скажіть но, зблиснув очима здоровань Олаф. Та дівчина в біса гарна, еге Таки в біса гарна, погодився смок. Смок і куций. Коротун. Ну й упертю вже ти. зітхнув куций. Мені про той льодовик і подумати страшно. Тим паче самому туди пертись. Смок лунко засміявся і глянув угору на блискучу білу спину маленького льодовика в кінці долини. «На дворі вже серпень, дні давно почали коротшати, відказав він. До того ж, ти знаєшся на кварці, а я ні. Тож поки ти шукатимеш жилу, я обернуся з харчами. Бувай. Завтра ввечері я повернуся. І він рушив геть. Щось таки сколотиться. Я серцем чую. Жалібно гукнув йому навздогін куци. Та смок відповів веселим сміхом. Він уже спускався дном вузької долини, раз у раз витираючи під щола, і під ноги йому хрускітливо лягала гірська малина і тендітна папороть, що росла коло білих острівців нерозсталої криги. На провесні він з куцем. Вирушив у гору стюартом і забрався в хаотичне нагромадження скель, де зачаїлося озеро Несподіванок. А потім усю весну й половину літа вони даремно проблукали в тих горах і вже намірилися повертатись, коли раптом перед їхніми очима зблиснула вже, здавалось, недосяжна водяна гладінь, що прикривала золоте дно. І вабили до себе цілі покоління золотошукачів, ніколи не даючись їм руки. Оселившись у старій хатині, яку смок знайшов, потрапивши сюди попереднього разу, вони незабаром з'ясували собі три істини. По-перше, геть усе дно озера вкрите важкими самородками золота, по-друге, там, де мілкіше, по золото можна пірнати, але температура води для людини вбивча. І по третє, годі й мріяти осушити вдвох це озеро до кінця короткого тутешнього літа. Та вони не здалися. Шерехатість самородків свідчила, що матка, головна золотоносна жила, залягає десь поблизу, і вони вирішили її шукати. Подолавши великий льодовик, що навис над південним берегом смок і куций, заходилися обстежувати карколомний лабіринт видолинків та ущелин, з яких вода, всупереч усім законам гір, спливала чи вже спливла в озеро. Долина, якою йшов смок, поступово глибшала і розширювалась, як і слід кожній нормальній долині. Але нижній її кінець звужувався поміж високих крутих стін, а далі й зовсім упирався в поперечну скелю. В самій глибині долини, де скупчилися кам'яні брили, струмок зникав чи не під землю. Видершись на ту скелю, смок побачив унизу озеро, на відміну від інших гірських озер, що йому досі траплялися, Воно було не блакитне, а яскраво зелене, кольору павиного пера. Цей колір означав, що вода в ньому не глибока, і отже осушити його буде не так уже й важко. Довкола озера безладно громадилися гори, білі шрами криги поборознили їхні ламані верхівки й урвисті схили. Запаморочливий дикий хаос кам'яних форм, був наче кошмари на гравюрах доре. Цей химерний краєвид смокові здавався схожим радше на космічний гротеск, аніж на частину нашої впорядкованої планети. В ущелинах було чимало льодовиків, переважно невеликих, і на очах у нього один з більших над північним берегом озера раптом гуркотливо шубовснув у воду. По той біч озера, як на око за півмилі відстані, хоч смок добре знав, що до того місця яких п'ять миль, стояла купка ялин, а між ними хатина. Придивившись уважніше, він побачив, що таки справді з димаря струмував дим. Хтось теж несподівано натрапив на це озеро несподівано, подумав він, і рушив на південь. Де перед ним стрімів ще один крутий схил. Подолавши його, смок спустився у видолинок, порослий квітами і наповнений сонливим гудінням бджіл. Видолинок, як йому й годиться, виходив на берег озера, і все в ньому було б цілком нормальне, якби не те, що за сотню ярдів від берега він упирався в промовисну тисячофутову стіну, з якої. Серпанком бризок розпорошувався гірський струмок. І тут смок знову помітив дим, що ліниво здіймався в теплому сонячному промінні з понад виступу скелі. Наближаючись до повороту, він почув послукування металу об метал і в такт йому веселий свист, а потім побачив і чоловіка, що сидів, затиснувши між коліньми черевик. Підошвою до гори і забивав у неї шипи. «Добрий день!» — привітав його незнайомець, і смок з першого ж погляду перейнявся приязню до нього. А ви вчасно з'явилися. Перекусити зі мною? Кава вже скипіла, а до кави є коржі і в'ялине м'ясо. Можна й перекусити. Сказав смок, сідаючи. Останнім часом мені сутужно вилося з їжею, хоч у мене й припасено харчів у хатині над озером. На тім березі? А я саме туди й прямую. Ти ба озеро Несподіванок стає людним місцем, поскаржився смок, наливаючи собі в кухлик кави. Несподіванок? Ви, мабуть, жартуєте. Смок засміявся, а воно для кожного сюрприз. Бачите, оті високі скелі на північному заході. Звідти я вперше й угледів його, раптом дивлюся, а під ногами в мене озеро, а на той час уже й зневірився був, що знайду його. Оце ж зі мною так само, кивнув головою співрозмовник. Я вже повертався назад. Ще вчора ввечері сподівався вийти на берег стюарту, а вийшов до цього озера. Але якщо це озеро несподіванок, то де стюарт? І де я блукав увесь цей час? І як ви опинилися тут? І взагалі, як вас звати? Беллю. Кіт Беллю. О, та я про вас чув. Очі й усе обличчя незнайомця освітив усміх, і він простягнув смокові руку. Я про вас чи не геть усе знаю. Видно, читали у газетах судову хроніку, відбувся жартом смок. Чоловік засміявся і похитав головою. Ні, просто я знаю, що де робиться на клондайку. Я б доконче упізнав вас, якби ви були поголені. Я ж сидів у оленячому розі, коли ви грали там у рулетку і бачив, як ви наставили носа всім банківникам. Мене звуть Карсон, Енді Карсон, і, їй богу, я дуже радий, що познайомився з вами. Карсон був коротенький на зріст, жиловий, міцний чоловічок із жвавими чорними очима, від нього так і віяло приязністю. То кажете, це озеро несподіванок, усе ще не ймучи віри, перепитав він. «А тож? І дно його вибруковане золотом? певно. можу показати вам кілька камінців з тієї бруківки. Сягнувши рукою в кишеню, смок видобув з півдесятка самородків. Бачите? Пірнайте на дно. Можете й очі зав'язати і набирайте собі в обидві кишені. Тільки потім треба пробігти з півмилі, щоб зігрітися. Ех, Щоб мене мухи з'їли, ви таки випередили мене. Незлобиво вилаявся Карсон. Але видно було, що він прикро розчарований. А я ж сподівався сам усе загарбати. Ну, та я хоч. Навчився по горах тут лазити, і то користь. Користь. вигукнув смок. Коли нам пощастить дістатися до дна, Рокфеллер проти нас жебраком буде. Але ж воно все ваше, відмовив Карсон. Моє? Та я ж вам кажу, такого багатющого покладу ніхто й ніколи ще не знаходив. Його вистачить і на вас, і на мене, і на мого компаньона, і на всіх наших друзів. Пів акр цього дна багатше за Бонанзуй, а й в купі. Заморока лише в тому, що його важко осушити. Це коштуватиме мільйони. А ще я боюся, коли ми потім не подбаємо про якесь обмеження видобутку. Золото просто знеціниться. Цебто ви хочете сказати. Карсон не договорив, бо від подиву йому аж мову відібрало. «А тож, я кажу, що ви можете пристати до нас, щоб це озеро осушити. Піде рік, а й два, а заразом і всі гроші, що ми тільки зможемо зібрати. Але осушити його можна, я вже навіть знаю як. Нам потрібна буде сила силена робочих рук. Усі, хто схоче працювати за платню, доведеться найняти ціле військо. І вже тепер потрібні люди, що на них можна б покластися. То як ви приєднуєтеся? І ви ще питаєте? Та я вже почуваюся мільйонером. І, коли б змога, то я б уже навіть і на той льодовик не ліз. Прикро було б саме тепер скрутити собі в'язи. Шкода, що в мене шипів більше немає. Я оце останнього забивав, коли ви з'явилися. А у вас як? Покажіть но. Смок підняв ногу. Геть чисто постиралися, сказав Карсон. Підошва гладенько, як дзеркальце. Зразу видно, що ви всю Аляску обійшли. Заждіть на хвильку я. Переставлю вам кілька своїх шипів. Та смок про це й слухати не схотів. Зайва річ, сказав він. У мене там на горі край льодовика, припасено футів сорок мотузки. Це я з компаньйоном лишив, коли перебрався через льодовик, а з мотузкою ми через ту кригу враз перехопимося. Вони аж захекались, видираючись на слизьку крутизну. Яскраве сонце сліпило їм очі на кризі, їх заливало потом, подекуди поверхню льодовика прорізали незліченні шпари й розколини, і в таких місцях за цілу годину виснажливого напруження вони долали якусь сотню ярдів. О другій пополудні. Вони дісталися до невеличкого озерця в кризі, і смок заявив, що треба перепочити. Покуштуймо тієї вашої вялинини, сказав він. Кілька днів я пробув на голодній пайці, то тепер уже ноги не несуть. Та й найважче крутизна вже позаду, ще триста ярдів, а далі скелі, і там буде легше. Залишиться тільки дві-три небезпечні розпадини і ще одна перед останнім крутим виступом та так і справді поганюча. Через неї лежить крижана кладка, досить благенька, але ми з куцем якось перебиралися нею. Перекусюючи, вони спізналися ближче, і Енді Карсон розповів смокові історію свого життя. Вірте, не вірте, я знав, що знайду озеро Несподіванок, казав він, напхавши повен рот, мусив знайти. Я ж прогавив і французький пагруб, і великий скукум, і Монте Крісто. Отож з цим озером мало бути, або пан, або пропав. І ось я таки тут. Моя жінка певна була, що мені пощастить. Я взагалі журитися не звик, але до неї мені далеко. Іншої такої жінки в світі не знайти. Весела, завзята, моторна, роботяща, нікому спуску не дасть. Ну, просто як для мене створена. Ось. Подивіться. Він клацнув покришкою годинника і показав вправлену в неї фотокартку білявої жінки. А обабіч неї усміхнені дитячі личка.